Друзі, привіт! Це метафорично програма, в якій ми з Наталією Підлісною підшукуємо метафори до всім відомих персонажів. Я достатньо нормально, душно нормально, це сказав, да, так? Да, да. Угу. Ну, тому що я Да. ненавиджу це. Друзі, привіт! Ми серйозні люди вже, доволі дорослі вже. Чому радіти? Давай дамо місяць. Угу. Через місяць поговоримо. Ми таки домовилися, що ми типу місяць поки існуємо. Але з приводу того, чи не давати коментарі, я не знаю. Ось тобі Дантес. Нещодавно, ти ж пам'ятаєш, була така історія, коли він написав пісню, де всі впізнали його колишню Дорофєєву в пісні. Ну, я не настільки глибоко занурююсь в культуру, щоб слухати Дантеса. Це дуже поверхневий, я тобі скажу. Ну, я просто ще не доріс. Да. Я ж просто розумію, що це треба пройти якісь там стадії, тобто там перейти від року до прог-року, там чи до крауд-року, потім поступово до джаз-року, до мат-року, потім уже фрі-джаз, потім авангардний джаз, а лише потім Дантес уже. Ну, що? Ви прослухали маленький опис музикальної історії людства. Ну, не зовсім. Ну. А, Дантес – це блюдо, яке випадково подали теплим. А це повинна була бути помста. Її треба було охолодити. Ага. І це він там зараз так от мститься, ти думаєш? Він дуже швидко, так. Да, дуже швидко зреагував, да, своєю піснею. І це було, ну, таке. Ну, таке собі. Ну, давай відверто, да. Давай відверто. От, Дантесу пощастило. Тому що у Дорофєєвої хірова музика, а у Кацуріної класні пуховики. Ну, я взагалі не фанатка такої музики, як Дорофєєва пише. Ніколи б не сказав. Чи це не вона пише? Ну, я не знаю, вона пише чи ні. Мені здається, це пише калькулятор. Але вона дуже красива. Надія Дорофєєва. Да, ну, да. Так. І тому я мені вважаю... більше Дантес подобається, тому я не знаю. Оце цікавий поворот. Оце та поворот. What a twist! Ти знаєш, мені Дантес взагалі подобається. Подобається як людина, як цілісна така особистість. Він чудово дегустує з дурнівим всяке гівно на дурнів шоу «Їда». Ти бачив таке, так? Да? А міг би до психотерапевта сходити, а не гівно їсти. Але... все це не може затьмарювати пісню, яку я почула, ну, я не пам'ятаю, може 10 чи більше років тому, «Дівчинка Оля, много болі». А, це їхня пісня, так, це Дантес... з Олійником, це да, я згадав. Да, це навіть да, я пам'ятаю. Да, да. І я думаю, що Дантес собі намалював оцю багато болю, намалював такий шлях, треба було іншу пісню обирати. Треба було щось веселеньке, таке, без болю, смішливе. Тоді б його життя було більш веселим. Зрештою, я до Дантеса ставлюсь дуже позитивно. Дуже позитивно ставлюся до Дантеса. Ну, як до... Набагато до кого? Як до людини, яка ні, має соціальну позицію, так? Та ні, мені чхати на його позицію, ну, чесно. Ну, як? Я вважаю, що не мати адекватну соціальну позицію зараз – це радше девіація, якщо не сказати перверсія. Ну, серйозно. Ну, от, тобто я Дантес нього... не перверсія. От, так, я до нього ставлюся дуже позитивно. Ні, ми знайомі, просто питання в тому, що от він схожий на рок-зірку. І от весь час оцей його образ, він такий вродливий хлопець з гарним волоссям, татухи, оце все. Він для мене, от знаєш, як така от фейкова зірка, фейкова рок-зірка. Тому що він не грає рок-музику, навіть якщо він думає інакше, це не рок-музика. От, він не поводиться як рок-зірка. І, в принципі, мені здається, що, можливо, я вихований на якихось прикладах якихось там невдах, там, вон, там, не знаю, всяких там Кобейнів, Хендриксів, Джиджі Алінів, Стейлі і таке інше. Мені здається, що було б класно, якби він от після цього сів би на героїн,
бухав би, бився б з мусарами, зробив би собі партаки якісь такі абсолютно дебільні на обличчі і грав би таку суїцидальну якусь музику. Причому розвернувся взагалі просто на 180 градусів і почав би грати там депресів black metal, наприклад. От, і в кліпах ще б займався таким там різним, коротше, self-destruction, щоб він був нашою відповіддю гурту Silencer, наприклад. От, і от я вважаю, що він завтикав таку можливість. Але, ну, зрештою, він робить корисні речі зараз, і я сподіваюся, що у нього буде ще час повернутися до правильної стезі, справжньої рок-зірки. Тому, Дантес, я вимагаю, щоб після перемоги ти негайно сів на гри, почав бухати, отримав ВІЛ, потім оголосив про свою гомосексуальність, потім сказав, що ти антисеміт, потім сказав навпаки, що ти ненавидиш арабів. І Харків. От, так, потім, щоб ти, коротше, поїхав агітувати за Трампа обов'язково. От, і в результаті одружився в країні, можливо, з якоюсь небінарною персоною. Оце буде по-рок-н-рольному. А поки що садістрій. Защитить себя от оспы обезьян, не спать с кем попало, проверять своего полового партнера. Если есть подозрение, что он где-то шлялся, лучше устроить ему карантин на 3 недели, чтобы больше не шлялся. Ну, він гонить, він наприкінці. Він горила, тобто він мавпа. Мавпа? Ну, він дуже схожий на мавпу. Ну, ми всі схожі на мавпу, але не всі досягли таких успіхів у схожості, як доктор Комаровський. Тобто він реально успішний в доведенні теорії Дарвіна, я вважаю. Він прям, я б йому Нобелівську премію дав за підтвердження премії Дарвіна. А він така величезна, біла горіла, да? Ну, я не знаю, які сивою розміри. Сивою спиною. Ти ж розумієш, ми коли дивимося Animal Planet, ми не знаємо, якого розміру ці тварини насправді. Ну, типу, ми не розуміємо. Я не знаю, можливо, така якась. О, така горіла не буває. Ну, горілка, значить. От, тому що це горіла, в якій всередині горілка. І от він сидить, і оця от його гротескна, я б сказав би, зосередженість на порадах, на оцих всіх, перевіряти своїх статевих партнерів. Мені здається, що йому ще треба, коротше, при цьому колупатися і щось їсти. Я без усіляких, але він дуже схожий. Подивіться, будь ласка, Planet of Apes, подивіться, будь ласка, Кінг-Конга. Отака міміка. Подача, може, так? Отакий габітус у всіх мавп, яких зараз показують нам в кіно. Тобто це така розумна мавпа, це, знаєш, така от окуляри треба їй. Ці горіли дуже красиві. Крім доктора Комаровська. Я думаю, буде логічно, якщо буду продовжувати по шоу-бізу. Жінка, яка уособлює собою слово сполучення «успішний успіх», її звати Маша Єфросініна, вона займається інтерв'ю. От, і я обожнюю цей жанр інтерв'ю. От, коли вони так всі сидять, знаєш, і вони кожне питання відіграють. Ну, ти скажи! Скажи! Усе, знаєш, не? Та невже! Я королева, значить, екстриму. Що робить Марійка? Випригує вверх, що категорично заборонено. Боже, це якась Мальвіна на шоу сторітейлерів. Вона розповідає, взагалі всі її розповіді, це, знаєш, як важко приручити Артемона і як важко перевиховати Буратіно, коли ти маєш бути хорошою дівчинкою і доглядати за волоссям. Ну, от щось таке. Мальвіна. Мені здається, що Маша Єфросініна – це людина, яка постійно переграє. Це, знаєш, у неї цей постійно оверреактін. Я уявляю, як вона зранку виходить і питає там дітей, я не знаю, а що ви будете снідати? От, і вони кажуть їй яєшню. І вона каже, що? Що?
Що? Що? Ну, ці ж, як би сказав би, новонавернені. От, вони дуже демонструють це. Вона каже, що? Яєшню? Яєшню? Мені не почулося? Не пашот? У всіх навкруги отакі очі. Мені подобаються шоумени, які працюють в політиці. Наприклад, мені дуже подобається Кулєба. А до цього ж ця історія почалася, якщо я не помиляюся, у вересні минулого року, коли я з Андрієм Єрмаком був в Вашингтоні і на одній зустрічі нам почали розказувати про перспективу. Ми не сказали, що ми пролунали тоді легендарна фраза «копайте окопи». Ну, починайте копати, копайте окопи. Я вже про це казав. Угу. Після того, як Кулеба пішов на інтерв'ю до Гордона, мені стало абсолютно зрозуміло, що він такий батан такий абсолютний, угу, який в процесі перетворення на мачо. Він все життя, будучи ботаном, будучи таким от, ну, людиною, я б сказав би так, не дуже високої маскулінності, він зараз вкурив, щоб бути альфачом, це непогано. І тому ми поїхали. Ми поїхали. І ця легендарна фраза «копайте окопи». Я приїхав, викопав 500 окопів. У Вільнюсі. Потім випив кави. От. І пішов копати далі, ну а що? От. Потім прилетів Боріс Джонсон. Ми з ним ще, якщо мені не зраджує пам'ять, десь 700-800, не більше. Докопали. Не більше. От, і все, так. Ну, тобто, я до нього ставлюсь позитивно, я не хочу, щоб тут склалося враження, що я його якось... Ми ж до всіх ставимося. Да, я до нього ставлюсь позитивно, і він робить гарно свою роботу, наскільки я можу судити, не будучи фахівцем з міжнародних цих відносин. Але він такий батан, який вирішив бути мачо. І це ж, до речі, опосередковано його гардероб підтверджує. Він же ж Stone Island. Це ж, ну, такий правий шмот вважається. Таких серйозних чуваків. New Balance, Ньюбіки. Ну, я можу сказати, що вдягнений подібним чином до мене приходив Андрій Білецький на інтерв'ю. Uh-huh, uh-huh. Але Андрій Білецький, він, ну, якби трушний мачо і трушний, якби, так би мовити, представник маскулінності. От, такої. А Дмитро, він хоче бути схожим. От, я можу сказати, що він мені більше подобався в ролі ботана. І мені дуже сподобалось, як він був у Стівена Колберта, був в шоу. Да, от, да. Мені, він там блискучий. Там і він якраз там був таким от типовим япі, таким ботаном, але от без оцих всіх мачійських інтенцій. Среднестатистический зритель не может меня простить, что я сижу в красном платье и в красных колготках, и мне 61 год. Он просто не может этого простить. Колись ми записували «Чорну п'ятницю», і ми сиділи в ресторані за таким от столом. Я тут сидів, тут Володимир Петров сидів, а над нами був, це був якийсь східний ресторан, над нами був такий абажур, такий весь, знаєш, ну максимально куртуазний, наскільки це можна бути. Він такий був яскравий, з бльостками, весь такий, все. І я, коли ми починали запис цієї програми, я привітав глядачів і сказав, добрий вечір, в ефірі там такий-такий проєкт, «Чорна п'ятниця», це, здається, була. В ефірі «Чорна п'ятниця», Сергій Іванов, Володимир Петров, Гарік Карагоцький. Давайте. Гарік Карагоцький. Для мене це велика гардеробна кімната в цирку. І в неї заходять люди, і всі хочуть приміряти собі якийсь костюмчик, але нікому нічого не підходить, бо це розмір Гаріка Корогоцького. Гарік Корогоцький може бути великим, маленьким, кругленьким, не знаю, квадратним, якимсь зі шпилем, і йому все підійде. Коли я буду намагатися це вдягнути, на мене нічого не налізе. Ну, звісно, що на мене нічого не налізе. Це окремо. І знаєш, і в цій кімнаті, в цирку, може працювати тільки він. Тобто інші клоуни, інші там конференціє, і жонглери, і всі –
І всі не можуть працювати в цьому цирку, бо там працює Гарік Карагоцький. І це кращий цирк серця. Мені, до речі, Гарік Карагоцький нагадує людину, яка зайшла в секшоп «No Taboo» на Великій Житомирській і вдягнула там все, що не змогла унести в собі. Віталій Козловський. Добрий ранок. Я цілу ніч не спав. Якогось хрена собачого. Алергія мене трохи замучила. Ну, поза всім контекстом, я хочу сказати, що Віталій Козловський – красунчик. Ну, він молодець. Ну, людина, яка служить в армії. Я не знаю, де він перебуває зараз. Десь на фронті? Чи вже там, в Києві. Чи, ну, де він це відео записував? На фронті чи десь на полігоні? Поза всяким контекстом, він красунчик, тому що він служить в армії. А на що він тобі схожий? А схожий? Ні, я просто до того, це дисклеймер. Ну, тому що дуже чутливо всі ставляться до питань військових, і я розумію, я сам так ставлюся. Тому, як би хто не ставився до творчості Віталія Козловського, до його оцих всіх ескапад численних, до його загравання з російськими піструнами, от, він зараз, він молодець. От я вважаю так. От. Але кого він мені нагадує, Віталій Козловський? Віталій Козловський мені зараз нагадує, знаєш, найкрасивіший хлопчик в класі, який завжди охайний, завжди там напрасований, завжди у нього проділ. Він завжди там у нього нігті, оце такого чорного, як у хлопців, нема, знаєш. У нього завжди, у нього там якийсь обов'язково там німецький пінал, у нього найкращі зошити. У нього сорочки, у нього він взагалі, от від нього пахне свіжістю якоїсь такої первозданної, я б навіть сказав би. Але це неохомо, да, як кажуть, типу, немає гомосексуального контексту. От, але він от найкрасивіший хлопчик, у нього забезпечені батьки, які його це збирають, все. І от раптом цей хлопчик, він утинає щось таке дикунське абсолютно, і він опиняється в обставинах, ну, які взагалі ніхто б йому ніколи не зміг би навангувати чи там передбачити. Скажімо, от у мене був там в школі Андрій Кабаков, він був завжди з голочки вдягнений, багата сім'я. У нього там штани, шкіряна куртка, все там, зачіска, все по моді, все. І він взагалі був, ну такі у нього ці ж там туфлі тоді лакові в школі. А закінчилося це тим, що він потім був в розшуку за зґвалтування і переховувався спочатку в Магадані, а потім в Ізраїлі. Не знаю, яким чином збіглися ці дві географічні точки на мапі, але я думаю, що статки батьків допомогли йому вирішити питання документів. І з Магадану він потрапив до Ізраїлю. От і Віталій Козловський, він, власне, такий от охайний хлопчик, який раптом став бедгаєм. І він починає входити в смак цього. Йому дуже це подобається. Він такий, що ти ж бачиш, доброго ранку. Я думаю, що вже дуже незабаром, поза як він уже в Києві, як ти кажеш, ми побачимо наступний єдиний телемарафон. От, добрий вечір, друзі. Зараз огляд подій з фронту. І перший наш гість, військовий експерт Віталій Козловський. Віталій Козловський сидить, коротше. Значить так. Оперативно-тактична обстановка на південній ділянці фронту залишається задовільною. От, ну, в такому плані. От, тобто, я думаю, що він зараз готовий до цілої низки перероджень. А оскільки він все ж таки артист, він зараз грає оцю нову роль. От. Але поза тим, знову ж таки, я кажу, що він молодець. Я Кондратюку скажу, що некрасиво забирати гроші у військовослужбовців. Але це припис суда. Ну, нехай повертає. Кондратюк такий. Так, отримує і повертає. Я сподіваюся, що всі з тих людей, до яких ми підбирали метафори сьогодні,
надзвичайно щасливі, ніхто отримали не ображений, отримали задоволення глибоке. От, якщо раптом ні, то нам... То хай пишуть нам, хай та, пишуть та. Ви в коментарях. Ви знаєте, що ми важко це переживаємо, але ну, якось впораємося. Думаю.